Сьогодні будемо ремонтувати отакий от апарат магнітолу VF Sigma 260. В чому проблема? Не крутить касету, прижимний ролик не прижимається. І проблеми зі звуком. Дуже слабий звук і спотворений. І не працює УКВ. Не працює взагалі. Слабий і спотворений звук. Оце от і тембр зовсім не регулюється. Ну, регулюється тільки зовсім ніяк. Оце рахуйте пів звука. Отаке. В радіо та сама біда. Ну і УКВ не працює. От УКВ тишина повна. Даже на повному звуці. Я думаю, щось з підсилювачем буду дивитися. Магнітофон от взагалі тишина. Бачите, на такому малому звуці. Вже десь з половини пробивається якась спотворення якісь. УКВ-блок не працював, тому що оцей от конденсатор був замкнутий. Не знаю, я в принципі візуально нічого там не бачив, але от коли тестером провіряв, то оці контакти дзвонились на коротко. Вони не повинні, тому що нижня секція ізольована от від верхньої. Ну я його просто промив проточною водою і трошки так змазав маслом. І все, і УКВ у нас появилось. Нині це найбільша її робота. Нелегко зовсім. Ну так. В тому конденсаторі була проблема. Опять замкнув конденсатор. Не знаю, що він замикає. Бачите, от. Тут не повинно бути короткого. Та секція нормальна. Раніше було обі замикало. Зараз тільки одна, блядь. Є електрик там. Я не розумію, в чому діло, блядь. От якщо взяти. Точно діелектрику, він теж вроді би. Я хрен його знаю, як він замикає, блін. Ну, замикає. Що стосується звуку, оцей ВТ-7 транзистор. І от тут ток спокою. Значить, замінив цей транзистор, виставив тут. Правда, тут не виставляється. По схемі 4,2 вольти. Ну, менше як 5,4 тут не виставляється. Ну, але то таке. Звук став нормальний. Що стосується тембру, то отут от конденсатор. Оцей конденсатор треба буде поміняти. От, і повинно бути все окей. Ну, але вже і так значно краще. Вот, это было в Запорожье. Я у него ночевал. И он мне прям, вот так,
как бы вот То показал высокий, свои что песни, там то, видно, что той во-первых, конденсатор. такие чудные дела, то есть это счет. От. Ну, будемо далі. Зробили УКВ перестроїв зразу на 100-108. Час від часу виникає потреба їх Звук. збільшувати. Тембр. Штрафи, так. Штрафи, от в 11 Зробив. році були збільшені І такси на магнітофон. відшкодування збитків, тобто люди мають В магнітофоні там просто злетіла пружинка з приживного ролика. Магнітофон теж працює. Я не хочу музику крутити, бо тому що YouTube нас. Ну от, ну касета крутиться, от звук є. Все, дякую за перегляд.